Також слід відмітити, що спостерігається в області динаміка щодо зменшення кількості внутрішньопереміщених осіб. Так, якщо зняти порівняно жовтні минулого року, то на 13 тисяч у нас внутрішньопереміщених осіб було знято з обліку. Згідно державної програми, яка передбачає призначення виплату допомоги на проживання, в області тільки в поточному році було спрямовано на виплати допомоги 2 мільярди 400 мільйонів гривень, що дало можливість виплатити допомогу всім 138 сім'ям внутрішньопереміщених осіб, це з врахуванням дітей, в повному об'ємі, включно по червень місяць. Що стосується державних програм, необхідно відмітити, що саме зараз знаходиться на обговоренні проєкт постанови Кабінету міністрів України, який удосконалює подальший механізм призначення допомоги на проживання. Тобто передбачає адресність, особливо для тимчасово переміщених осіб працездатного віку. Тобто ми повинні бути готові, як органи соціального захисту населення, мати в актуальному стані всі бази даних з тим, щоб після прийняття постанови планується вже про буквально в липні місяці внести зміни, забезпечити масовий перерахунок і перепризначення вказаної державної соціальної допомоги. Крім державної програми, в області впроваджується обласна комплексна соціальна програма, де також передбачені соціальні гарантії вже за рахунок коштів обласного бюджету.